Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Столична інтелектуалка мріє, щоб цей грьобаний ЗРК Петріот забрали кудись на тиждень, наприклад, на Західну Україну. Бо їй просто хочеться виспатися. Нічого особистого, просто виспатися, нехай не посплять трошки вони, а то вони якось спокійно почуваються. Каже вона з любов'ю до співвітчизників. Скажіть їй хтось, що якщо цей грьобаний Петріот заберуть на тиждень, то вона ризикує заснути, м'яко кажучи, надовго. А взагалі існування таких інстасамок – це якась образа інтелекту, але ж у неї, напевно, і хлопець є, уявляєте? Краще собі гумову бабу купити, ніж з такою. Йдеться в повідомленні ТГ-каналу «Уніано». Зазначимо, що за словами прем'єра Польщі Матеуша Моровецького, країнам Заходу необхідно якнайшвидше передати Україні нові зенітні ракетні комплекси «Петріот» для захисту від російських атак. За словами глави польського уряду, його країна має трохи систем «Петріот», тому він закликав інші держави якнайшвидше поділитися такими ЗРК з Україною. Також він розповів і про плани підготовки українських пілотів на західних винищувачах F-16. Ми склали графік цих тренувань. Польща допоможе Україні навчити пілотів винищувачів F-16, наголосив Моровецький. Нагадаємо, у травні Росія значно посилила спроби ударів по Україні. Зокрема, для атак країна-агресор використовувала балістичні та гіперзвукові ракети, які зараз українські захисники можуть збивати лише за допомогою ЗРК «Петріот». Всього з початку повномасштабної війни в нашій країні на бойове чергування заступили лише два дивізіони «Петріот», які передали США, Німеччина та Нідерланди. Такі дивізіони включають до 16 пускових установок. Напередодні у повітря силах прокоментували заяву міністра оборони країни-терориста Росії Сергія Шойгу про нібито знищення зенітного ракетного комплексу «Петріот». Речник Юрій Гнат спростував цю інформацію, наголосивши, що комплекс цілий і неушкоджений. Про це він сказав у коментарі Суспільному. За словами Ігната, про неушкодженість «Петріот» свідчать збиті балістичні ракети «Іскандер», якими російські терористи атакували Київську область в день 29 травня. Звичайно, що цілий, знищили ж усі ракети, сказав він. Речник повітряних сил уточнив, що під час масованої атаки «Петріот» відпрацював наповно. Вчора була раптова несподівана атака, ворог намагався застати нас несподівано після нічної атаки на Київщині та шахедами і крилатими ракетами типу Х-101 Х-555. Але наші сили ППО перезаряджаються відразу в готовності, бо ворог підступний і може завдати удару в будь-який момент, пояснив Ігнат. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!